Привіт, Запоріжжя! Це топ-новини дня від п'ятої редакції. Двоє загиблих, п'ятеро поранених. Запорізький район росіяни атакували модифікованими кабами. Ці керовані авіабомби мають більшу дальність. Зафіксовано 8 вибухів. Рашисти вгатили неподалік фермерського господарства, гаражного кооперативу, понівечено і приватні будинки. Це один з наймасованіших обстрілів регіону авіабомбами за останній час, зазначили в ЗОВА. Через масований обстріл без світла були 8 населених пунктів у Запорізькому та Пологівському районах. Про це повідомили в «Запоріжжяобленерго». В день енергетики відновили електропостачання. Перебої зі світлом виникали і через сильний вітер. Наркотики у Віскасі. У рейсовому автобусі «Варшава-Запоріжжя» ділки перевозили заборонені препарати під виглядом корму для котів. Виявили психотропні речовини волинські митники. Правоохоронці вилучили 7 тисяч пігулок екстазі вагою понад 3 кілограми. Нині триває слідство. У Мелітополі летять голови колаборантів. Орки звільнили так званого заступника голови окупаційного уряду Олексія Лисова. За останні тижні це не перші кадрові зміни у фейкових адміністраціях. Вочевидь, загарбники прибирають місцевих зрадників та набирають команду з Росії. Нахабне пограбування. 49-річний запоріжець з газовим балончиком осліпив охоронця магазину та викрав товар. Поліцейські затримали злодія. Він може провести за ґратами від 4 до 8 років. В 5-й дитячій міській лікарні встановлять сонячну електростанцію. Чеська громадська організація вже передала 93 сонячні панелі. Зараз у Чехії триває збір на інше необхідне для роботи станції обладнання. Вже зібрано більше мільйона гривень з необхідних двох. Улов на 250 тисяч гривень у Запоріжжі спіймали браконьєрів. Одного з них полювали поблизу Вільноандріївки. Він встиг наловити 87 кілограмів риби, збиток майже 44 тисячі гривень. Ще один браконьєр піймався поблизу Кушугуму. Його улов потягнув на майже 203 тисячі гривень збитків. На гори рибалок оформлено протоколи. Транспортні засоби, заборонені знаряддя лову та рибу, вилучили до рішення суду. Допомога від Естонії. Жителі Вільнянської та Біленківської громад, які постраждали від війни, можуть отримати гранти на суму від 26 до 36 тисяч гривень на закупку та відновлення господарської діяльності агробізнесу та масштабування виробництва. День міста сьогодні відзначає Незламна Васильівка. Місто в окупації з 28 лютого 2022 року. За цей час майже 20 тисяч мешканців вимушено покинули свої домівки. Близько 5 тисяч жителів досі перебувають в окупації. Більше новин шукайте у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.